Доброго дня. Сьогодні вносимо аміак. Переобладнали ось такий агрегат дисколаповий Gregory Bisson. Ось такі лапи. Плюс додатково ще органи дочепили, різні диски, такий собі удосконалення зробили. Аміачна система. Холодильник Hiniker, система дозування Raven. Агретується все це з трактором Fendt 936 Mario. Ось так все це виглядає. Так, ось такі прорізні диски додаткові були поставлені, щоб можна було, коли бочка, дай Бог, відірветься, щоб аміак не почав шурувати. Вона там з клапаном розриває, клапан є, так виходить аміак. Всім цим добром, дозацією управляє равеновський комп'ютер. В господарстві був вже давно. Старенький, але якщо він є, то чому його не використовувати? Ось такий SCS 4400 консоль. Ну і нот там вцеплений. Ось так це все з трактора кабіна виглядає. Все, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.